Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню гостю. Вона сучасна і креативна, завжди елегантна і усміхнена. Сьогодні в програмі Наталія Біланюк, засновниця і директорка школи моделей «Інтрига». Зустрічайте! Вітаю, пані Наталія! Вітаю, Ірочка! Дуже рада зустрічі, дякую, що знайшла можливість спілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Наталочка, не секрет, що твоя професійна діяльність, успіхи в твоїй діяльності тісно пов'язані з ім'ям твого чоловіка – Юрія Федеєвича Біланюка, успішного шоумена, відомого і здібного керівника, який проявив себе в різних сферах діяльності і який, власне, і досі залишається твоїм наставником і твоїм помічником. Я думаю, що про все це ти нам і сама трохи далі розкажеш. А для початку я пропоную пригадати, як починався твій шлях у сфері моди. Давай про це поговоримо. Так, справді, дуже багато років я займаюся фешн-індустрією. Кожен рік наша індустрія вдосконалюється, вона розвивається і наближається, скажімо так, до європейського рівня. Це те, що стосується в Україні. А з моїми дітьми, з нашими вихованцями, ми їздили і приймали участь у багатьох конкурсах по всій Україні. Також були за кордоном. Тобто в нас є можливість порівняти, як відбувається це там, як відбувається в Україні. Ясна річ, що в Україні це трішечки інший формат. В них там трішки інше відношення до цієї діяльності. У нас чомусь такі виникли стереотипи. Можливо, постсовєтський період наложив певний якийсь візеруночок, такий дуже, дуже маленький, але дуже такий принциповий і надовго. А давай пригадаємо, в якому році створена школа моделі «Інтрига», і ти тим більше сказала, що ти давно мріяла про те, щоб твоя професійна діяльність була пов'язана із фешн-індустрією. До речі, про мрії. Коли ці мрії були, на якому етапі життя ти все ж таки змогла реалізувати цю мрію, і як давно існує школа? Ну, можливо, воно десь таке, знов-таки, природне, десь воно внутрі сиділо в мені, а ну, там генетика, ясна річ, що, можливо, мамине виховання, тому що вона мене завжди, я це дуже добре пам'ятаю, як вона з самого маличку, вона мені прививала смак, почуття смаку. Моя перша освіта – це медична, закінчила наше Олександрійське медичне училище. Я не жалкую ні на секундочку, ні на хвилинку про те, що ця мене освіта є. Вона мені дуже знадобилася і пригодилася у житті. Я багато років пропрацювала медичною сестрою. У мене є досвід, тобто я можу надати всю необхідну медичну допомогу. Першу медичну допомогу так, можеш. І собі, і своїм близьким, своїй родині. Перша зустріч моя з фешн-індустрією відбулася саме в медучилищі, коли Олександрій і ще тоді не мій чоловік Юрій Біланюк проводив конкурс краси. На той час то більш воно нагадувало радянський конкурс «Анука, дівушки», от там, де учасниці повинні були вийти в, ну, в якому сучасному там стилі, це там в українському, можливо, там, ну, обов'язково потрібно було готувати якесь блюдо, вінегрет нарізати там для журі, чи якось так. Потім треба було показати якийсь сценічний або етюд, або номер творчий. Для мене це було дико, тому що, ну, якщо, ну, якась дівчина, ну, не вміє танцювати, співати, то що, і не приймати участь у конкурсі? Ну, це от точно, що, ну-ка, дівушка. Ти брала участь у цьому конкурсі? Так, да, нас запросив Юрій Федійович, тоді ходив до нас в медучилище, це був кастинг, називалось так, це вже такі модні слова, вони вже в той час були, ми вже їх чули, але ми не розуміли, звідки і що таке кастинг. Тоді це було просто собеседування, от так називалось, правда ж? І він ходив, і я знаю, по яким критеріям він відбирав дівчаток і пропонував участь в конкурсі. В цьому. Юрій Федійович на той час працював де? Він тоді був уже керівником, директором Палацу культури «Світлопільський». Це перший це раз. Це був який рік? Мабуть, 87-й. 87-й, чи, да, це не було на другому курсі. І нас з моєю подружкою з Оксанкою запросили на конкурс. Ми прийшли в Світлополку,
Юрій Федійович нам розказав, що ми будемо робити, це ж перелік. Нам ми таку заповнювали, таку длінезну анкету. Який улюблений актор, співак, співачка, колір, блюдо. Ну, навіщо, я не розуміла. Ну, це зараз цікаво і смішно трішечки виглядає. Але ж тоді ми тремтіли, заповнюючи цю анкету. Нам здавалося, що якщо я щось там неправильно напишу, то ой-ой-ой, щось таке буде. Але ми з дівчатами, з нашими однокурсницями дуже активно готувала Оксану до конкурсу. Оксанка брала мою сукню, у мене тоді такий дуже гарний костюм був. Я планувала його вдіти на конкурсі, то Оксанка його вділа. Оксана прізвище? Оксана Чорна. Оксана Чорна, вона зараз в місті, тут ми з нею товаришуємо. Згадуємо теж іноді цікаві речі. От. І вона прийняла участь, вона там співала, вона танцювала, вона виходила в купальнику. Ну і вибрала перше місце. На той час це було щось нереальне. Вона була самою популярною дівчиною в Олександрії. То Оксаночка виграла, ми святкували. Я, ясна річ, десь трішечки була розчарована в собі, що я не змогла, начебто. Але в тебе була мрія створити, напевно, свою агенцію моделей. Чесно кажучи, Ір, це вже це було через багато років. Да, от на той час я не розуміла, не було досвіду. Я не розуміла, що це, чим його їдять, як воно повинно бути. Ми тоді користувалися тільки телебаченням. У нас не було. А коли почала розуміти? Коли більше стала спілкуватися з Юрієм Фадійовичем? Так, так, так. Коли наступного разу це я вже працювала медичною сестрою в нашій міській лікарні і проводили міський конкурс медичних сестер, конкурс краси. І в один чудовий весняний день нас запрошує керівництво, мене там і ще двоє дівчат, медсестер також, запрошують і кажуть, що завтра буде там в адмінкорпусі співбесіда, ви повинні прийти, і це будете приймати участь у конкурсі медсестер, конкурс краси для медсестер до Дня медика чи щось там якесь, я вже цього не пам'ятаю. Я так посміхнулася, думаю, ну це ще не вистачало якось так. Я вже була доросла дівчинка, я вже мала сина маленького. Думаю, ну сходю. Керівництво каже, треба сходити. І я побачила знову цього мужчину. І він побачив знову мене. І ми так очима зустрілися і посміхнулися, тому що вже колись ми бачились. До речі, в цьому конкурсі я не приймала участь. Знову ж таки, да, не приймала знову участь. Знову я осознано відказалась, тому що, по-перше, в мене не було часу готуватися. По-друге, була ця дівчинка, яка вона молодша за мене була, і вона така більш активніша. Її так вона бачила, що вона горіла прям цим конкурсом. У мене не було такого бажання, прям от піду зараз і всім. Ні. Така ідея, ми готували всі разом з цим колективом. Вона, до речі, виграла все, знову по той же схемі. От. І все, і на цьому наша діяльність спілкування з Юрієм Федійовичем припинилася до якогось часу. І цей час, мабуть, ну, роки два. От я ще пропрацювала там. І в один прекрасний момент, в день так само, тоді ще, пам'ятаєш, у нас Олександрійська філія Кіроя була. Вони тільки відкривалися, переходили з педагогічного коледжу в нове приміщення на Перемогу туди. І потрібна була медична сестра, тому що студенти, і потрібна була медична сестра. Чисто, случайно. Ілі це зв'язки так зійшлись. Я йшла з роботи, з нічної зміни. І на зустріч мені дає Юрій Федійович. Доброго дня, добрий день, як ви там, все в порядку, все хорошо, чим займаєтесь, де ви зараз, так і так, і так. Розговорилися, він каже, в нас зараз є вакансія така, якщо хочеш, може сама, а може хтось з дівчат є, які не працюють або хочуть роботу знайти, будь ласка. От. Це була така доленосна зустріч. Да. І ти погоджуєшся? Я погоджуюсь, я перетелефонувала, сказала, що мої подружки працюють, слава Богу, все хорошо, можливо, я підійду. І я приїхала знову п'ятницю на співбесіду. А зустрічалася тоді з Ларисою Миколаївною, вона тоді очолювала, вона була завучем цього філіалу. І ми поспілкувалися спочатку з нею, потім з директором, тоді був Юрій Федійович директор там. І, в принципі, всі умови праці, які там вимагались від мене, я це все вмію робити, я це можу, і я погодилась.
Юрій Фадеєвич, як керівник закладу, продовжував проводити конкурси краси. Так, він цей напрямок діяльності, він же ж його починав в Олександрії. Він був одним із засновників і співорганізаторів московських конкурсів, його приглашали, запрошували туди. Він мав уже якийсь досвід, він бачив, як це повинно бути, і він був режисером-постановщиком, і сам це все організовував. І це відновив цей рух в Олександрії. І ці ж конкурси, вони також кожен рік продовжували і йшли. І вже будучи, працюючи там в Кірує, то я бачила, як це все готується. Я не приймала участь. Я була в глядацькій залі, я спостерігала за студентками, з нашими, за дівчатами. Тобто це чисто збоку, рядочком. Але я бачила, як це все робиться. Наступний рік уже моєї праці там, то я вже була і за кулісами. Мене вже залучали до якоїсь там дрібничної якоїсь діяльності, там десь щось за чимось придивитися, щось там потримати або по списку випустити, запустити. Тобто потихеньку я якось трошечки туди поглинала, туди ближче. Бачила, як готуються дівчата. Я бачила, зараз багато мені задають питань, де ти вчилася у цьому всьому. Я не знаходжу відповіді. Єдине, що мені підказує, це десь внутрішнє. От внутрішнє я на тому етапі, ми жили без інтернету. Тобто порівняти тільки були якісь журнали, знов-таки совдеповські, або якась бурда моден, да, чи якийсь той журнал, де викрики ми брали якісь. Тільки там ми дивилися зразки, як повинно. Тоді тільки почали ці всі моделі Сінді Кроуфорд, вони тільки починали. І ми дивилися, спостерігали по телебаченню. В журналах все ми вирізали це все. Уже якісь ідоли, і у нас ці зразки були. І ці бідні дівчата, які готуються, їм це треба було на той час знайти оце все. І одяг, лук, тоді це по-іншому називалося. Макіяж, тоді не було такого слова. Це був грім. Давай пригадаємо, скільки років пройшло від того моменту, коли ти вже безпосередньо брала участь, ну, спочатку за кулісами та в конкурсах краси, і до того моменту, коли ти вже сама утворила свою школу моделі «Інтрига», тобто який проміжок часу пройшов? Ми, працюючи в інституті, це років 5, мабуть, я не можу так точно прямо по датам сказати, але ж з певних причин так сталося, що Юрій Федійович, він покинув Олександрівську філію Кірує, з цієї посади пішов, і тут же йому запропонували повернутися в ДК Світлополку, Палац культури Світлопільський, на посаду директора. Ясна річ, що та команда, з якими він працював, ми всі пішли разом, тому що ми по своїм причинам не змогли змиритися, можливо, або, як сказати, придати, може бути, якісь. Те, що було нами вже започатковано і нароблено там, і ми пішли великою командою, і викладачі, і обслуговуючий персонал, практично всі пішли разом з Юрієм Федійовичем. І велика частина тих же людей пішла за ним в Світлополку. Тобто там були вільні посади, які могли. Те ж саме Тетяна Миколаївна Безсмольна, вона працювала потім з нами, потім там в Світлополці, вона була худруком. А дівчата, ті, які працювали з нами, вони пішли, очоли там, були керівниками відділів там, з роботи з дітьми. І пішла я, так само туди пішла я. Єдине, що ми тоді вирішили, це перший був наш етап, коли ми вирішили створити своє власне щось. Тому що потреба в цьому була, ми перші в Олександрії, які почали організовано проводити корпоративи. Тоді вже організації виходили на більш сучасний рівень. Вони розуміли, що з людьми треба відпочивати разом, керівникам, збирати всі свої цеха, відділи і проводити свята. І ясна річ, куди зверталися в Світлополку. А можна від вас Діда Мороза, а можна Снігуроньку замовити на наше свято, або там той колектив станцювати. І тоді виникла ідея, тому що вже по всій Україні це було, в великих містах це вже все було. І ми просто зробили такий моніторинг, як це все робиться, подивилися, які тенденції, що може бути, що не може бути адаптоване на Олександрію, і створили таке своє підприємство, яке буде і займатися цим.
І Юрій Федійович тоді мені сказав, а чому б нам не поновити конкурси краси? Це був який рік? Давайте пригадаємо. Це був 2004 рік. Оце в цей час ми вирішили створити нашу школу моделей. Тобто, для чого потрібна ця школа? Дівчата ж, хтось повинен їх готувати, хтось повинен розказати, хто куди йде, звідки ми виходимо, тобто постановки. А перш за все, це ж дефіле. Тобто для того, щоб проводити конкурси краси в місті, потрібна була агенція, модельна агенція, яка буде готувати цих моделей, які можуть виходити на подіум. Да. І ми зрозуміли, що в цьому вже є необхідність це створювати. Єдине питання було, коли Юрій Федійович мені сказав, що давай очолиш, тобто в приказному якомусь такому порядку. Як вчитель учениці. Так. Як наставник більше. І сказав, давай очолюєш, там документально це все оформлю, організовуєшся і почнеш. У мене було просто запитання одне до нього. Як я можу без досвіду, без якихось підготовок? Він сказав, зможеш. І я тоді так степ-бай-степ, крок за кроком, ми опановували це все, щось придумували і провели такий експериментальний, он був конкурс, посвященим 8 марта, це в 2005 році. Тобто буквально там місяця 4-3 в нас було до підготовки для опанування мною цієї професії моєї майбутньої і моєї. Ми це все зробили. І зробили дуже класно, дуже круто. В Олександрії це підняли на ура і були вдячні, тому що поновили цей напрямок. Багато дівчат, які не можуть, наприклад, поїхати вчитися десь в інше місце. Або навчатися по цьому напрямку. Є це в Олександрії. Тоді, це було все те на аматорському, такому пробному, десь ми щось помилялися, десь були якісь свої такі непевні кроки. Але ж досвід показує, що якщо ти хочеш іти до своєї мети, якщо ти це можеш робити і в тебе є сили, найголовніше все одно бажання, все вийде. Тобто школа моделей «Інтрига» існує в Олександрії вже 15 років. Так, більше 15 років. Чи можеш ти сказати, скільки було випускниць за цей час? І чи взагалі є таке розуміння, така категорія випускниць? По-перше, у нас три вікові групи. У нас самі маленькі, середній вік дівчаток і старші. А випускниці мої навіть не запам'ятовуються, а потім вистрілюють, так кажуть. Тому що багато запитань у батьків, наприклад, а як воно далі, навіщо? От ми вкладуємося, там, їздимо по цим конкурсам, шиємо костюми, там, потім що? Коли дівчинка до мене приходить з батьками на співбесіду, я підведу плавно до відповіді, я у батьків запитую, хто хоче до нас, ви чи ваша донька? Коли каже, що донька хоче, це толк буде. І це буде з бажанням навчання, і вона буде поглинати в себе всю інформацію, яку вона буде отримувати. Коли хочете тільки ви, а дитина каже, мама, та я на карате хочу. Не треба її пересилювати, не треба настаювати на цьому. Хай йде так, як іде. Вона потім повернеться. Наступне. Ті предмети, які ми даємо дівчатам в нашій школі, вони знадобляться в усій, в любій сфері діяльності дитини. От хоч вбийте мене. І оце вже перевірено моїми випускницями. Багато дівчат наші випускниці, які до певного часу вчаться в нас, і в нас є контракт, угода з міжнародною модельною агенцією «Марго», офіс якої знаходиться в Полтаві, на подальшу співпрацю. Тобто мої дівчата закінчують нашу школу моделей, і потім, якщо вони по параметрам, по вимогам, підходять, це 170, ці всі знають, тут секретів немає. Якщо вони підходять, то їх забирає модельна агенція «Марго» і вже далі з ними співпрацює. Вони їздять на контракти, літають, по країнам подорожують, фотосесії, кастинги. Починається те життя, про яке частіше мріють дівчата. Це добре, якщо дівчинка пішла в цьому напрямку, моя випускниця. Але багато випускниць наших, які пішли в юриспруденцію, у яких зараз на сьогоднішній день вже є салони у Києві, свої салони краси, б'юті.
Вони займаються там перманентний макіяж, студія візажа, ногтєвий сервіс. У них все своє. Але ж, коли вони приїздять до нас додому, ми там з періодичністю зустрічаємося за чашечки кави, я ще запитую, пам'ятаєш, як мама твоя казала, доце, на що воно тобі потрібне? Вона мені каже, Наталія Юрівна, я така вдячна, що тоді ви переконали мене і маму, що треба закінчити і вчитися, тому що зараз у мене, каже, агромезна команда, стилісти, візажисти, адміністратори, всі, фотографи. Я знаю, як потрібно їм що робити. Знаю чому, тому що я це вивчила. Я знаю, як моя модель повинна показувати там макіяж там, чи зачіску, як вона повинна стояти перед камерою. Я підказую фотографу, який ракурс ти повинен взяти, куди дати світло, з якого боку. Розумієш? Тобто завдяки школі моделей «Інтрига» так. Дівчатка, які навчалися, так. Знайшли себе в житті. Да. Можливо, так, ще в мене моя випускниця, вона зараз працює в Одесі, Даночка. Вона працює взагалі не в фешн-індустрії, навіть не в тому полі. Вона працює перекладачем в іноземному представництві. Вона перекладачка, з нею спілкуються іноземці, вона на прес-конференціях присутня. І коли вони останній раз перед Новим роком були в гостях, разом з мамою зайшли, і скинула фотки, показує в телефоні мені фотографії, каже, це я ось на прес-конференції, якась там була з кубінцем чи хто, ну там я не пам'ятаю вже. Багато людей сидять, один плюс один канал, тобто всі, і моя Дана сидить. І вона каже, Наталя Юрійовна, подивіться, я вірно сидю, дивіться, як я сидю. І мені так було, це бальзам такий на душу. І В такому випадку, скажи мені, будь ласка, що для тебе твоя школа модели «Інтрига»? Яке місце вона займає в твоєму житті? Я на 100% впевнена, що це ще одна моя маленька донечка, яка підростає, тому що я її про неї думала, я її виносила і, скажімо так, народила. Зараз я підтримую свою школу. Це моє дітище, як говорять, це мій бренд, як кажуть зараз, а це моє життя, тому що я не уявляю ні жодного дня себе в якоїсь іншій професії, от чесно. Я не відмовляюся від навчання, я вдосконалююсь сама, тому що я повинна бути прикладом і я повинна вимагати від тих людей, які чомусь навчають наших дівчат, ті викладачі-волонтери, які до нас з задоволенням приходять і діляться своїми навичками, знаннями, я повинна розуміти, що від них просити для своїх дітей, що вони повинні діткам. А для цього я усвідомлена, повинна сама щось розуміти. А я з задоволенням ходжу на майстер-класи по зачіскам, по візажу. Я з задоволенням слухаю онлайн-уроки англійської мови. З задоволенням дивлюся всі фешн-віки, всі ці модні хроніки, дещо новинки слідкую, намагаюся слідкувати. У нас певний досвід є в відвідуванні різних конкурсів в різних містах. Я спілкуюся зі своїми колегами, я дивлюся, що у них можна, які фішечки, може, якісь дрібнички взяти для своєї діяльності. Тому не розумію на сьогоднішній день, чи поки я чим можу ще займатися. В медицину, ясна річ, що можна повернутися, але ну, я не бачу в цьому необхідності. І, я так розумію, мабуть, що у тебе є команда. Команда професіоналів, з якою ти працюєш да, в школі моделей. Да, хто ці люди, який фах вони мають і що вони преподають вашим вихованцям, дівчаткам, які ходять в цю школу? Ну, у нас не сильно багато, скажімо так, напрямків, але ж вони дуже цілеспрямовані і відповідальні. Це дефіле, хореографія обов'язкова в модельних школах, тому що це общий розвиток дитини, можливість роботи в команді – це ритміка і пластика. Тобто, навіть якщо вона не стане моделлю, не піде далі по цій тропінці, то вона це їй знадобиться просто в житті. Це здоровий спосіб життя. А ми обов'язково ввели, це вже років як три, у нас є предмет психологія. Я запросила нашу мою, ми з нею працювали в Кіруе, Ольга Петрівна Німова, зараз вона, тоді вона була Тимофєєва, зараз вона Німова, вона дуже класний і професіонал своєї справи. Вона
тонкий психолог, вона розуміє дитячу психіку, вона спілкується, допомагає сім'ям. Тобто в будь-якій галузі психології вона ас. І це я скажу впевнено. Я з нею працювала, я знаю її результати роботи, я знаю, що вона не посидюча, вона розвивається сама, вона відвідує тренінги, вона кругом. Тобто це та людина, яку я чекала в свою команду. Є у нас мастера б'юті-індустрії, ті дівчата, яких я, як то кажуть, перевірені часом. Ті дівчата, які дають парикмахерське мастерство у нас в школі. Тобто це знов-таки, як повинно доглядати за волоссям, як можна швидко, швидко зробити там, в якихось певних обставинах, форс-мажорних, зачіску чи ще щось, тобто виглядати знову класно. Я шукала, з тими спілкувалася, і ось на це вже, мабуть, третій рік, як я працюю з тою командою, яку я хотіла, я її створила сама. Це люди схожі на мене, це ті люди, які віддають більше, ніж беруть, які саморозвиваються, які вдосконалюються кожен час, кожну хвилину. То зараз я готова на всі 120% сказати, що ті викладачі, які працюють з нашими дівчатами, вони достойні, наші діти їх достойні. І все, що вони дають, це на рівні професіоналізму, це 100%. Це перевірено часом, це перевірено нашими багаточисленними медалями, дипломами, які в нас існують у нас на стінах, у всій інтригі висять. Я зрозуміла, що ти своє життя фактично присвятила тому, щоб робити жінок більш досконалими, гарними і щасливими. Мені видається, що ти і сама вже маєш таку формулу, от формулу досконалості. От поділися, будь ласка, своїм баченням, що робить жінку щасливою і що має знати, вміти сучасна жінка? Да, це, до речі, дуже актуальне таке питання в сьогоденні, тому що багато ж, ти ж бачиш, як розвиваються зараз всі індустрії, напрямки діяльності. Куди не поглянь, там жінки і жінки-леді-боси, вони керують, вони самовпевнені. Але ж іноді не, єдине, що не вистачає, оцей жіночності. Знов-таки це помилка нашого суспільства, соціуму. Ми не даємо це в школах. Тому необхідність оцього всього, того, що ти кажеш, не вистачає жінкам, на сьогоднішній день в нас виникла. Я цей проєкт виносила давненько вже, тому що я спостерігаю за своїми успішними подругами в різних галузях діяльності. І я бачу оці всі дірочки, які треба красивенько, акуратно залатати, або навпаки відкрити, як алмаз, а граніть, одіть красиву оправу, поставить на красиве вінне місце і показувати. Жінкам не вистачає бути відвертими до себе. Я зараз працюю, у мене така команда, бригада, називається 30+. Дівчонки, успішні власниці магазинів, бутіків, бізнесу. Зараз вони з великим задоволенням ходять до нас на заняття. Цей курс ми назвали «Естетика тіла. Женські техніки» з Наталією Біланюк. Зараз, спостерігаючи, як розвивається донька моя, я знов-таки повертаюся до той тези, що, наприклад, якби ми повели її в садочок, і в садочці була б, це не то, що із-за того, що я керівник, ну, і працюю на такій своїй такій професії, якби мені неприємна була жінка як жінка, я би ні за що б не відвела дитину в садочок. Це не образа, це те, що я, в мене дівчинка. І я хочу, щоб поруч з дівчинкою кругом були приємні приклади. Наталія, давай поговоримо, якраз ти згадала про донечку. Донечка Мілашка у вас зростає вже в ореолі слави. Вона вже публічна змалечко. От мені цікаво, це ваш усвідомлений вибір як батьків? Чи так просто складається, що ну, це в тренді, коли люди діляться чимось своїм сокровенним в соцмережах? Да, я не можу сказати, що ми її там в ореолі слави і якимось чином направляємо, чи спеціально спонукаємо, або це не є наша основна задача і мета. А вона, хочеш чи не хочеш, вона вже народилася в такій родині.
Наш папа, він публічна особистість, він, його знають по всій Україні і за кордоном багато. Я зараз працюю в такій діяльності, що мене по Україні також знають і поважають, і дуже цінують нашу підготовку наших дітей. Вона іноді їздить зі мною на конкурси. Там в Полтаву, якщо там на один день конкурс, або якийсь там фешн-показ, чи просто фотосесія для дітей. Я, якщо їду, то є можливість, я її беру з собою. Вона це спостерігає. Вона хоче, не хоче, вона крутиться чи серед камер цих, вона бачить ручки-ніжки спеціально. І от надзавдання, що це Мілаша, вставай, роби, у нас немає. Ми так вирішили для себе, що ми будемо її демократично виховувати, самостійно. Хай вона сама обирає. Направляти, підправляти десь, можливо, оберігати у чогось, да, це наша задача як батьків. Але ж не нажимом, не своїм авторитетом, що це я і тільки іначе. Ні. Вона в нас зростає активно, і вона публічна, тому що ми такі. В неї іншого вибору просто немає. І саме головне, що це їй подобається. Тобто вона не комплексує від того, що вона бачить якісь камери чи фотоапарати. Вона не комплексує спілкуватися з незнайомими людьми. Вона з самого маличку, вона в нас, ми їздили на відпочинок там ту ж саму Болгарію, вона обіймається з усіма, вона перша підходить, давайте знайомитися, як вас зовуть. Вона комунікабельний, дуже маленький такий чоловічок. Вона особистість, вона контактна, вона відкрита. Я знаю, що дуже багато сьогодні гуртків, да, вона відвідує, які саме, які ази і які знання ви хочете вже з самого маличку і прищепити? Мілашенька в нас зараз ходить на танці, на бально-спортивні танці. Вона ходить у нас на англійську мову, вивчаємо. Ходимо на малювання, школа малювання. Ходимо на розтяжки, стретчинг це називається, і ходимо на співи. Ми вибирали ці напрямки. Ну, ясна річ, що коли вона ще була маленька, ми якось формували в собі бачення, яка вона повинна бути, якісь, знов-таки, собі намальовані стереотипи. От я не ходила на бально-спортивні танці, не змогла, а ходила в музичну школу, бо мама мене заставила колись. Вірніше, вона навіть не заставила, я сама захотіла, потім я перехотіла, мама наполягла. І відговорила мене від бально-спортивних танців. Я закінчила таку музичну школу. В ітогі вона мені, ну зараз хорошо, що вона є, лежить корочка. Ні, слід якесь вона залишила все одно. То, можливо, ми якісь і думали. І папа дуже хоче, щоб вона займалася, наприклад, тенісом. Йому дуже подобається цей вид спорту. І він хоче, він вже це бачив, він вже взнавав, де тут поруч, там, в яких містах є, щоб возити її. Наталочка, скажи, будь ласка, чи є у вас конкуренти в місті? Тому що ви зараз, мені здається, єдині, хто проводите в місті в Олександрії конкурси краси. І це така тусовка, яка збирає багато друзів, багато прихильників. Наскільки я можу, скажімо, робити висновок, ну, це справді така клопітка робота. Да, і вона потребує таких зусиль методичних, і я так розумію, що якраз і на цьому етапі Юрій Фадеєвич теж допомагає своїми порадами. Давай поговоримо якраз про ці конкурси, які на одному майданчику збирають і вихованок, і батьків. Це фактично такі звітні концерти. Да, можна сказати і так, тому що раніше ми це робили, і він і зараз називається міський конкурс, або там регіональний він нас називається. Тобто ті діти, які, можливо, не навчаються нас в школі моделі, вони можуть прийти за десь місяць до конкурсу, пройти підготовку, навчитися дефілювати, там, позувати і приймати участь у конкурсі. Тобто він загальнолюдський для всіх. А внутрішнє для себе, для нашого колективу, це як звітний, правильно ти кажеш? Це те ж саме, як у спортсменів там, змагання Олімпіади. Да? Вони готуються, тренуються, а потім поїхали на Олімпіаду в Грецію, забрали золото і привезли. Результат нужен. Те ж саме в нас. Діти ходять на протязі року, вони щось вивчають. І нам так само десь його потрібно показувати. Ну, вдома там перед батьками, бабушками, дідушками під Новий рік. Це одно. А коли це сцена, і вони це розуміють чітко. От мої всі дівчата, ті, які до нас ходять, вони це чітко розуміють, що в два рази в рік ми робимо це. Я просто ангел-конкурс для зимовий, такий казковий більше. І наприкінці вже навчання, це в червні місяці, завжди це у нас конкурс «Міс совершенства», «Юна» і «Міс досконалість». Там, де вони показують вже все, що хто навчився. І тут
кожна мама для себе і дівчинка по конкурсу бачить, що я зробила не так, чого не довчила. Або віднеслася легковажно. Та це не треба, я і так все зроблю. Я вчу дівчат, що такого не буває. Та я на репетиціях і на заняттях ходити не буду, я на конкурсі і так виступлю. Це міф, це ошибка. Такого не буває в природі. Наталія, чи правильно я розумію, що конкурси краси для декого це свято, ейфорія, а для когось це важка робота і, можливо, навіть стрес. Якщо так трапляється, чи потрібно, наприклад, з дівчатками перед конкурсом ще психологічно працювати? Тобто, чи є у вас психологи, які там, наприклад, знімають якісь зажими? Чи це все в процесі підготовки, наприклад, підготовки до конкурсу відбувається само дуже собою? Дуже актуальний питання, да, тому що у нас, я вже повертаюся, я це казала, у нас працює з нами психолог Ольга Петрівна Німова. На початку кожного навчального року ми з нею пропрацьовуємо програму, про що ми будемо розмовляти з дітьми, як ми їх будемо вчити, чому. І взагалі, навіщо психолог в школі моделей. От якраз оці пункти, що ти сказала, ми їх і прорабатуємо, пропрацьовуємо, вибачте. Наприклад, одне заняття у нас було, і тема була така. Радість чи горе від успіху подружки. Що ти відчуваєш? Ольга Петрівна, вона досвідчений психолог, вона розмовою проводить тестування. Вона начебто проводить бесіду, діти розкріпощені, розмовляють, а вона робить аналіз, що не так. І виявляється, що знов-таки у нас багато дітей, які дуже боляче реагують на перемогу подружки. Є ті, які з радістю переживають перемогу подружки, як всі люди, вони різні. Тому завдання нашого психолога – навчити дітей бути в темі. Тобто, якщо є подружка, або ну, не ти, а твої близькі подруги, хоча були ж такі случаї, що і ссорились дівчата між собою, рік, там, годами, роками товаришують друзі, подружечки. Навіть такі випадки трапляються? Були у нас такі, розсорилися із-за того, що та виграла перше місце, а та друга там, чи третя. Були у нас такі. Вони в ітогі потім вже ж вони підросли, зрозуміли, що це все пустощі, і помирилися і знову зараз подружки. Але ж були такі. Були такі моменти, коли з батьками ми проводили роботу. І ми це стараємося ось так же само зараз робити, тому що батьки – це той же самий пласт непіднятий, з яким потрібно працювати. В нас багато раз було, я кожен раз перед кожним конкурсом збираю батьківські збори. Я записую відео, кидаю в вайбері, везде, в всіх групах. Я їх вчу, як реагувати, як поводити себе з іншими батьками, з іншими дітьми. Для нас ясна річ, що наша дитина, вона сама краща, правда ж? Правда. Ми будемо за неї боротися, вигризати не тільки перемоги, а все інше. Але ж, ми в соціумі, батьки іноді переграють свою роль наставника. І фраза «якщо ти не виграєш, там, то буде якесь покарання», або ти… Це просто… Ну, мене це в ступор вводить. Даже не, я не обурена, а просто я не яковію від цього. Тобто психологічна підготовка Ясна. Потрібна не тільки дітям, але і батькам. І батькам. Це… Батьки витрачають кошти. Ясна річ, що вони готують костюми, вони щось роблять, там, ті ж самі зачіски, мейкап. Все це кошти, хочемо чи не хочемо. Я так думаю, що нашу програму, наше інтерв'ю будуть дивитися і твої випускниці, дівчатка, які отримали базові знання, і, як ти кажеш, десь вже в дорослому житті себе проявили. Кому би ти хотіла передати привіт? Божечки! Це нам потрібен ще один ефір, один день, ще ваша один, да, зустріч з вами. Дівчат у мене дуже багато, вони зараз в інших країнах є. Ну, якщо вони побачать наше це інтерв'ю, цю нашу передачу, то я всіх, вони, ви повинні знати, що я вас всіх люблю. Я дуже ціную їх за те, що вони були в моєму житті, тому що вони також чомусь мене навчили. Я від них так само напитуюся цією енергетикою, дитячою, цією безпосередністю. Я хочу, щоб у вас, дівчатки, все склалося так, як ви хочете. Просто єдине правило – любити себе. Молодим дівчатам легше, тому що у них все попереду.
Вони юні, вони енергійні, у них енергії куча, все можу, все зможу, все це здорово. Головна задача батьків – це все не обрізати на корню, ставити на п'єдестал свою принцесу-королеву, хай вона хоче, хай буде. Вона так себе бачить, хай буде. Ні в коєму разі не ущемляйте, не кажіть, ой, а що скажуть сусіди, що я бабушці скажу, не треба. Те, що заборонене, те, що небезпечно, да, будь ласка. Те, що ваша дитина розвивається, хоче щось пізнавати, хай пізнає. Вона вибере, вона зробить свій вибір. Так само стосується і жінок. Треба любити себе. Відповідь однозначна. Наталочка, ти дуже велика молодчинка. Наталочка, наша зустріч добігає кінця. Я дуже вдячна за сьогоднішню розмову і бажаю тобі наснаги і процвітання твоїй школі «Моделей інтрига». А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Олександрія сьогодні» з нами спілкувалася Наталія Біланюк. Я з вами прощаюся. До наступного понеділка. Друзі, не забувайте, все змінюється на краще. До побачення.